Охтирчанин, який дивує світ, український марафонець Євген Глива вдало виступив на довжелезному забігові у далекому Омані. Працюючи тренером охтирської «Дюж», бігун встигає кілька разів на рік привозити медалі змагань світового рівня. Про його нещодавній виступ на середньому схолі в ексклюзиві СТС. Євген Глива – єдиний українець, який стартував на суперпрестижному марафоні в Омані. Ми наблюдаємо прапори країн, які стартують. І що приємно, прапор України теж присутній. Тренера охтирської ДЮСШ попереду чекали аж 165 кілометрів важкого пустельного бігу, справді екстремального. Круті піщані спуски, кістки давніх тварин і жирафи поміж спортсменів. В Омані це норма. Мені дюнс біг проблем із... Оманський марафон був ультраскладним ще й через те, що бігати спортсменам треба було і вночі. Євген Глива кілька змагальних днів тримався на третій проміжній позиції, але організм знайшов приховані українські резерви. Глива додав і фінішував із другим часом. 165 кілометрів, тобто відстань практично як із Сум до Харкова, українець пробіг за 13 годин і 53 хвилини. Україна не здається. Спеціально з Оману для телеканалу СТС. Дмитро Шпірко та Євген Глива. Новини СТС.